На завтра синоптики прогнозують ясну погоду, можливі грози. Вночі температура повітря становитиме 20 градусів тепла, в день плюс 24. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 75 копійок, євро – 31,26, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 30 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 27 гривень 2 копійки. Євро продають за 31,80, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 37 копійок.